Діло жарешочек. От бачиш, На я відході. А, на відході. Да. Женя її ставала. На відході. Вона Давай, знає. Євген, Потеє. починай. Я вже щось не так починаю. Как начнешь? Надходи, моя мамка, ой, надходи, посадила решочек, ой, на городе, расти, расти, решочек, ой, развивайся, разрастайся, живи, живи, моя мамка, ой, разживайся, разживайся, дай на меня молодую, ой, забывайся. Не забуду, дитя моє, ой, не забуду. Не так. Її ж треба підняти вище і Ні, більше, а медленніше. треба останнє слово І казати, медленніше. а тоді починати куплет. Ти забулась. Не забуду, дитя Не моє. забуду, не забуду, дитя моє, ой, не забуду. Що неділя